Вже багато років тривають сутички навколо земельної ділянки, яку в оренду здає родина Дєрть. Ще кілька років тому пані Тамара надала землю протяжністю 1,56 гектара в оренду під сільськогосподарські угіддя пані Оксані Біров. Проте жінка вирішила порушити умови договору, і на цих землях вже розташований піщаний кар'єр. І от цього тижня вже навіть пройшла екологічна комісія, яка мала переконатися у тому, що землі використовують не за призначенням і що це призводить до руйнації території. Екологічна служба прийшла, вони подивилися, там у двох-трьох словах нам розказали, що можуть, що не можуть. Як представник від фірми, є там, його звати Руслан, Левко Руслан, вони питали від нього, щоб вони показали, Крістол показав свої межові точки, а вони відказалися показувати, бо на даний час вони не мають свої межові точки, що наскільки розширяється кар'єр. Зустріч відбулася вже традиційно без участі орендарки Оксани Біров, яка, до слова, є депутаткою обласної ради від партії «Єдиний центр». Вона не ходить, ні з ким не спілкується, і ніякі з нами розмови не по телефону, і ніякі зв'язки вона з нами не хоче виходити. Її повідомили сама соціальна служба. Екологічна і соціальна, і екологічна служба, теж і соціальну ми теж дзвонили. Те, що орендарі вже вийшли за встановлені договором оренди межі та порушили умови і використовують землі не за призначенням, підтвердили і фахівці. Розказувати, що нема встановлених меж, такої не можна говорити, якщо розумно до того підходити. Коли людина бере в оренду щось, значить вона бере з межами. Взяли Тамари Дьорч з межами земельну ділянку, так? Знали, де точки, початок і де кінець. Ну, зараз, будучи із службою, із хозяйкою паю, ну, мені теж було видно, що погана обстановка. Земля не тверда, на якій повинно вирощуватися сільськогосподарської продукції, а вже водяне дзеркало. Голова Горундівської ОТГ каже, місцеві жителі скаржаться на те, що роботи з видобування піску спричинюють незручності. Літо, жара, люди десь відпочивають, 4 години зранку, важка техніка, така три серйозна напіввагони, грязь, порох. Люди не можуть нормально жити у господарствах, було перекриття доріг. У 2008 році вдалося домовитися з орендарями про спонсорську допомогу на ремонти доріг. Це не сталося. Служба доріг розпочала робити вулицю Гагаріна, але як побачили, що їм не дали спонсорську допомогу, відмовилися і поїхали в область. Згодом вдалося з'ясувати, що родина Дєрть не єдина, у кого виникли земельні сутички з Оксаною Біров. Почали по селі бути конфліктні ситуації, що люди, 5 або 6 чоловік, здали в оренду їм паї, свої земельні ділянки для товарно-грошового виробництва, а із видом, із цільовим використанням, тобто для ведення особистого селянського або для товарно-грошового виробництва, тобто ріллю використовувати, не трогати нічого, зберегти родючість землі і так далі, що тому подібне, і використовувати по цільовому призначенню. Щоб вирішити ситуацію, родина навіть звернулася до президента. Написали до президента, бо ми написали в Ужгород. З Ужгорода ніяких відповідей не було. Всі відкладають на коронавірус. Президент сказав, відписали нам, що вони розглянуть, будуть розглядати нашу справу і будуть передавати її губернатору. І зараз, щоб повернути свої землі та отримати компенсацію за зіпсовану територію, родина Дєрть буде позиватися до суду. Ми будемо чекати відповідь і вже будемо звертатися, вже будемо давати всю справу до суду. Щоб розірвати договір і щоб нам компенсували, на яку там суму ми вийдемо, за те, що вони там викачували пісок. Чому орендарка не виходить на зв'язок, ігнорує ситуацію та не хоче мирного вирішення питання, для родини залишається незрозумілим. Проте за багато років сутичок вже втомилися і хочуть якнайшвидше вирішити ситуацію.